14 грудня у сервісних центрах МВС діє новий алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Раніше – звернення до адміністратора сервісного центру МВС, далі експертна служба оглядає авто, оплата послуги, укладання договору і після отримання номерних знаків та свідоцтва про реєстрацію авто. Тепер спочатку необхідно пройти експертне дослідження авто, висновок дійсний 10 днів, а після звернутися до сервісного центру. Також розширено перелік підстав, коли висновок експертної служби взагалі не потрібен. Наприклад, при втраті номерного знаку, відновленні свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу або отримання авто у спадок.